Привіт, друзі! Минає рік. Попереду нас усіх чекають великі зміни. І я сподіваюся, що ці зміни для нас будуть тільки позитивними. Тому що ми сильні, ми чесні, ми українці, і все у нас буде добре. Тож, вітаю з Новим роком. Сподіваюся, що скоро у нас буде велика перемога, у нас буде нове життя, у нас будуть нові мрії. Тож відкиньте страхи, які у вас є, і йдіть в майбутнє назустріч своїм бажанням. Попереду у нас багато приємних і цікавих моментів. До зустрічі в новому році!